прокуратуру в теперішньому вигляді треба терміново реформувати. Тому що прокуратура не тільки суспільство, але і по факту вважається одною з найкорумпованіших зараз структур державних, і те структури, які суспільство не довіряє. Навіть останні моменти, коли хороші професіонали, які все життя працювали в прокуратурі, переслідують зараз КСК, переслідують зараз по інших ситуаціях, ми бачимо, таких резонансних. І ми, ну, ніхто не ставить під сумнів, що ці професіонали... Ну, це ж не в зв'язку з професіоналізмом, правильно? Звичайно. І тому ми розглядаємо, що зараз найважливіше треба розвивати це порочне коло. І наша позиція не була в тому, що все ж таки, якщо розглядати, що перша особа в прокуратурі може мати по тому законопроекту, скажімо, будучи в законодавчих чи правоохоронних органах, ну, працюючи, але його заступники, це повинні бути ті професіонали, які знають закон, які чітко готують. Навіть для того, щоб генеральний прокурор міг подати якісь подання по Верховну Раду певні речі. Про недоторканність. Це відповідно, це мають бути його фахові заступники. Тому що насправді генеральний прокурор це є вершина айсбергу. І не він вирішує там конкретні там. Ну, виписує, а саме його заступники і весь інститут, який є в його підпорядкуванні.